Слава Ісусу Христу! Друзі, в ефірі «Живого телебачення» живе інтерв'ю. Сьогодні ми спілкуємося із пані Оксаною Семенець. Вона є координаторкою спільноти «Віра і світло» при Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. «Віра і світло» – це міжнародний християнський рух, який об'єднує людей із ментальними особливостями. Пані Оксано, вітаємо вас у нас в студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, вітаю навзаєм! Ви так багато предметів цікавих принесли, і серед них ми бачимо вербу. Отож, вже в неділю ми святкуватимемо вербну неділю, матимемо. І знаємо, що у Києві традиційно напередодні вербної неділі учасники спільноти «Віра і світло» готують вербні галузки, і які може будь-хто придбати, тим самим підтримавши учасників цієї спільноти. Про це ми сьогодні також поговоримо, однак на початку розкажіть нам, будь ласка, що це за спільнота, яка її особливість і взагалі мета діяльності? Дякую вам дуже. Я хочу насамперед уточнити, що я є провідником спільноти «Веснянка», але я є співпровідником. Угу. Річ у тім, що я зі своїм чоловіком Артемом, нас обидвох обрали як сімейну пару. Це, в принципі, рідкісно, але це дуже гарно для спільноти. І ми удвох є співпровідниками. Але так, як чоловік вже більше 2 років воює, і весь оцей тягар, я би хотіла сказати, але в лапках, тому що це приємно дуже, лягає на мої плечі, але не тільки на мої, тому що справа в тому, що наша, що взагалі спільнота «Віра і світло», вона не розрахована, вона не має такого, як би сказати, такої градації, хтось на висоті, а решта там підлеглі. У нас колегіальна думка, у нас все на рівні, і тому робота, яку ми провадимо, ну, якщо так назвати це роботою, вона на всіх поділяється. От, тому я просто як відповідаю і маю більше відповідальності такої молитовної, більше за кожну особу в нашій спільноті. Що це за наша спільнота? «Віра і світло» – міжнародний рух, так як ви сказали, і налічує вона у світі, так за останніми даними, більше 1400 спільнот в багатьох країнах світу. Ви розумієте? Багато. Це великий рух, і це справді рух. Він має свою місію, він має свою конституцію, хартію, багато дуже документів. І це дуже надихає на те, що спільнота, ну, вона є розпрацьована, ніби організована. І починає свою діяльність в міжнародному плані в 71-му році. 1971 рік Жан Ваньє, він організував першу таку прощу до Люрду, допоміг людям, які мали дітей з ментальною інвалідністю. Рік він готував цю прощу. І вони зробили таке, знаєте, сходження, як би так, нагору, можна сказати, нагору суспільних стереотипів, так, якби зламав це, що люди, які мають ментальні особливості, фізичні, що вони не є закриті за мурами, що вони можуть виходити і мають право. І таким чином він розпочав цей рух, і це так Бог йому в серце так вклав, і це все склалося, ну, якось. І Україна підтримала цей рух. Це сталося, ну, як можна логічно собі подумати, уже на початку 90-х, це був 92-й рік, після незалежності. І перша спільнота була у Львові, і на сьогоднішній день таких спільнот в Україні є 38. Але цікаво, що наша спільнота, взагалі, рух цей, він має дуже таку чітку координацію, бо є головний провідник України, і потім йдуть поділи на провінції. Тобто такий провінційний керівник і віце-провінції. Це так, як регіони. І у нас є наша провінція, це дуже цікаво, Київська, вона належить до провінції «Схід». Уявіть собі, ми – це Схід. Чому? Бо це найсхідніша спільнота України. Далі Києва немає уже спільнот віросвітлянських. Мала бути ще спільнота у Мелітополі. І ми з ними, ми були їхніми так ніби як наставниками, ми їх притягували, ми їх навчали, запрошували до себе. Але з початком повномасштабної війни
Мелітополь і села, де були наші учасники, якби нашої спільноти, вони під окупацією, і з деякими ми вже не маємо контактів, ми не знаємо, як вони. А одна родина виїхала до Києва, і ми з ними співпрацюємо. Ну, вже співпрацюємо, в Києві я тут. Так кажу. Так, ми з ними дружимо. Так, уже в Києві. Але тому дуже цікаво, що це схід. Так, бо остання точка, але ми дуже віримо, ну, що Бог буде продовжувати найбільше спільнот у Львові. Угу. У Львові. І там знаходиться так якби секретаріат Віри і Світла. Такий центр. Так, такий центр, так. Угу. Це я так організаційно, а як сказати, ціннісно, що несе ця спільнота Віри і Світло. Це така спільнота, яку неможливо зрозуміти, поки ти туди не потрапиш. Це неможливо розповісти і зрозуміти. Угу. Це треба, знаєте, так, як я таке гарне зараз слово, намацально, так? Так як от я принесла багато всяких речей, і їх можна пощупати, так само треба пощупати дух нашої спільноти. Тому що її місія, смисл – це дружба, це налагодження контактів, це налагодження такої любові, це навіть пошук любові і віддача любові. Це місце, де ти можеш формуватися, ти можеш шукати себе. Бачите, я не кажу, що це місце, де я можу служити, тому що, напевно, такий один з міфів, що коли чують «Віра і світло», то думають, а, це таке певне служіння, мене запрошують там послужити людям або дітям з ментальною інвалідністю. Але це зовсім не так. Це не є харитативне служіння, так, де ми можемо в якийсь матеріальний спосіб допомагати, чи навіть не матеріальний, а якимось там часом своїм. Ця спільнота, вона має зовсім іншу духовність, бо вона реально має духовність. Це духовність буття, так? Це духовність бути. Це духовність бути з людиною, так? Бо дуже легко, напевно, хто хоче служити, просто чимось допомогти таке матеріальне, ну, щось подарувати там. Навіть якісь матеріальні речі, чи продукти там, чи в наш час, ну, будь-що. А важче виділити час погуляти, подружитися. Ну, це ж дуже ціннісно. Це дуже ціннісно, і це дуже особливо, і це дуже важко зрозуміти. І ви знаєте, є дуже багато і в мене особисто друзів, знайомих, і я так, коли читаю відгуки, багато людей, які у Вірі і Світлі, вони, як би це сказати, прийшли туди з думкою комусь допомогти. От, знаєте, от я йду, бачу, нібито зовні виглядають так ці люди з ментальною інвалідністю, начебто такі ущербні, і що я можу їм допомогти. І я отак з такою, знаєте, з таким бажанням, наче йду туди допомагати. І тут відбувається, знаєте, така зміна, така трансформація. Бог робить. Розумієте, так, це як Бог, він же ж дуже цікаво все це для нас робить, для нас підказує, показує. Він показує, що коли я приходжу в спільноту, то це я змінюся. Що це не просто я іду комусь щось зробити, а з мене щось буде іншого. Багато людей, коли приходять в спільноту, в якийсь складний для себе час, знаєте, коли якісь нерозуміння, як далі рухатися, або якісь такі розломи в житті, і ти думаєш, ну, хоча б комусь допоможу, і там воно якось буде. А Бог тебе ніби чекає в цьому місті і змінює тебе. І дуже багато людей після того виходили, начебто взявши якийсь такий плід, і виходили у своє життя з якимись новими ідеями, з новими проектами, з новими порухами, якби життя, воно змінювалося. Тому що ці люди, з якими ми стикаємось, ми їх називаємо у нашій спільноті друзі, це особи з ментальною інвалідністю, а ми, які дружимо з ними, ми називаємось приятелі. І це в нас є друг-приятель. Це наша така система умовна, так, за яким ми розуміємо. І є ще батьки. Батьки –
цих дітей. Ну, ми часом їх називаємо діти, так, хоча це можуть бути і дорослі зовсім люди. Тому оця налагодження цієї дружби, налагодження цього моменту бути, це, напевно, найважливіше, і це те, для чого ти приходиш у спільноту – формувати дружбу, вчитися, бо дружба – це ділитися собою. Це дуже цінно. І от вже з початку нашої розмови я відчуваю, наскільки теплою є ця спільнота. Ви пригадали були, що з початку років незалежності діє ця спільнота діє. Розкажіть, як вона змінювалася з роками? Чи вона змінилася? Та звісно, що змінилося. Ми 25 років недавно святкували. Насправді я ж не сказала, скільки я у спільноті. Так, власне, скільки ви працюєте у цій спільноті? Так, ну не працюю, а я є, я живу, так, бо це частинка вже твого життя. Я у спільноті всього 7 років від часу одруження з моїм чоловіком, коли ми одружилися. Мій чоловік уже був рік чи два у спільноті, він перший її запізнав, вона йому відкрилася, він її полюбив і мені про це розповідав. Чому я кажу, що багато розповідати – це нічого не отримати? Він розповідав мені дуже багато, але я не йшла. Знаєте, так, слухала, але я не йшла. А коли ми одружилися, і через місяць, бо наші зустрічі відбуваються раз у місяць, він сказав: ми йдемо у нашу спільноту. Це наша спільнота. Ну, і я вже прийшла. Тому я вже 7 років у спільноті. Як вона змінювалася? Звісно, що дуже багато людей за цей час перемінилися. Я маю на увазі з приятелів, так? Тому що приятелі – це переважно молоді люди, це молодь. Це молодь, яка… Це переважно студенти, наприклад, семінаристи, або там трошки старша вже молодь, яким це так, знаєте, ну, лягло на серце, і вони вірні цій спільноті. Люди змінюються, від'їжджають в інші міста. Київ все-таки, знаєте, таке місце, де якщо ти приїхав сюди в час студентства, ти трошки тут побув і поїхав, їдеш. Так. Але хто відчув цю духовність глибоко і її потребує, то він шукає ту спільноту в іншому місті, де вони є. А щодо наших друзів, це родини. Вони здебільшого залишилися весь цей час. Це в спільноту прийшли дітки ще, скажімо, там, не знаю, по 7-8 років, так? А вони вже зараз дорослі. І мені самі цікаво, бо я коли дивлюся старі фотографії, відео, як вони мінялися. І ця вірність спільноті триває весь час. Взагалі спільноти «Віра і світло», вони мають свій такий формат складу. Вона не може бути дуже велика, знаєте, як сім'я. Аби кожному мати можливість дати свій час, увагу, так, допомогу. Тому приятелі – це, ну, можна багато людей, так? А чим більше приятелів, тим краще, бо ти можеш тій сім'ї, тій дитині дати більше уваги. А от самих друзів не має бути дуже багато. Тому вони так більш-менш такі сталі десь у своєму складі, друзі. А приятелі, власне, змінюються. Але от у нас зараз такий час настав, і ще пов'язано із війною, і, напевно, ще тоді початок, коли був ковід, коли закривалося це все. Менше людей приходять ставати приятелями, знаєте? Менше відкривається людям оце бажання, можливо, тому що воно особливе, це бажання. І, можливо, ми, шукаючи якоїсь любові, так, прийняття, ми якось не розуміємо, що от в таких спільнотах його можна знайти. Тому що ми всі потребуємо прийняття, не тільки наші друзі потребують, так. Ми потребуємо. І те, про що я говорила на початку, що коли ти туди приходиш і тебе приймають таким, яким ти є, бо одна з таких ідей – це ми рівні. Ми на «ти» розмовляємо, до тебе може друг підійти, зразу подружитися. І ти почуваєшся таким, ну, тобі не треба налагоджувати комунікацію здебільшого. Вона йде такою прямою. Ти можеш бути тим, ким є, ти можеш скинути з себе всі свої образи, ролі, які ти граєш. У цій спільноті немає
рівнів, хто вищий, так, хто нижчий. Вони не думають про кар'єру, так, а є любов. А любов, так, вона на такому рівні горизонтальному, та вона розливається. І ти це відчуваєш і розумієш, що світ, який говорить зараз про інтелект більше, так, до розвитку такого людини, як в інтелектуальному плані, не говорить, так, про оцю людину серця, людину, людину любові. І ми, а тут можна навчитися. І, напевно, це для того. А зовні воно закрите. Знаєте, от зовні та, виглядає, а це дітки з неповносправністю. І ти так ніби десь суспільство так трошечки так відходиш. Але це такий скарб, що коли ти це попробуєш, коли ти туди війдеш і зрозумієш, що це, ти розумієш, ось скарб, ти не хочеш звідси йти, так? Як в притчі. Та, скільки щирості можна так знайти. Як можна стати учасником, другом чи приятелем цієї спільноти? Що для цього потрібно? Треба захотіти, треба про нас довідатися, ну або про нас, або про іншу спільноту. Наша спільнота знаходиться у соборі у Києві. А як до нас прийти? Просто можна прийти, сконтактувати, скажімо, зі мною, чи знайти контакти. Ну, хто захоче, то через церковний, церковних людей або мають контакти, можуть прийти. Ми збираємося раз у місяць, і ми відкриті. Тобто до нас можна прийти. Приятелів ми надзвичайно з відкритим серцем чекаємо, бо це щось нове, так, це нові люди, це нові комунікації, це дуже добре для друзів, так, вони так якби відкриваються до інших. І так само друзі до нас можуть приходити. Кажу, поки що ми не можемо дуже багато взяти друзів, бо коли буде велика кількість друзів, тоді спільнота має поділитися на дві частини. Ну, у нас кажуть не ділитися, а помножитися на дві частини. І так у нас в Києві сталося. У нас була одна єдина спільнота «Веснянка». І кілька років тому вона набула вже такого гарного формату, вже така була плід такий мала гарний, і вона помножилась на дві. І друга називається «Блаженні». І вона знаходиться при монастирі Василян на Львівській площі. До нас можна тільки захотіти, і ми відкриті. Радо приймати в свої обійми. Звичайно, так. Звичайно. Це дуже цінно. Які ініціативи влаштовує спільнота? Ви кажете, що регулярно, на регулярній основі відбуваються зустрічі. Як вони проходять, у якому форматі? Так, це цікаво. Це наш особливий формат, я б сказала. Кожна зустріч, вона називається у нас святом. Ну, уявіть собі, якщо, наприклад, такі діти, які, вони, більшість з них сидять вдома, більшість з них, так, ну, це зрозуміло, хто може, хто не може десь виходити в якісь інші інституції, так, ну, вони більшості вже старші, в школи вже не ходять, і для них раз у місяць це дуже рідко. Тому що це треба чекати, розумієте? Це треба, якщо ми на роботі побігали, туди день кудись скинуться тиждень. Час швидко плине. Час швидко плине. Їм треба раз у місяць вичекати це свято. Тому воно свято. Наше свято – це наша зустріч. Я ще не сказала про те, що до нашої спільноти обов'язково входить капелан і священники, тому що наша спільнота є релігійна, вона є християнська, вона є міжконфесійна насправді. Тобто до нас у нас є і люди, які православні, є які інші сповідують номінації, так, деномінації християнські. І це обов'язковий момент, тому що у нас все базується на Слові Божому. У нас є така книжечка, така, от, значить, це дороговказ називається. Вона є щороку, її готує якась спільнота світу, і це надзвичайно цікаво, бо ця спільнота, вона зразу передає свою культуру якусь певну, так, бо зі свого боку. І цього року наш рік
він називається «Зустріч з Ісусом у Галилеї». Ісус ходить містами, і ми за ним ходимо. І це така допоміжна книжка, за нею ми зустрічаємо з координаційною нашою групою і обговорюємо цю кожен раз, ту щомісячну зустріч. Це дуже цікаво. І як вони відбуваються? У нас є обов'язковий момент – це зустріч, коли ми зустрічаємося. Це такі відкриті обійми, щирість. Всі. Свято. Це свято. Так. Всі вже такі, знаєте, наструнчення. Потім у нас велике коло, де ми ділимося. Це ділення за місяць. Воно відбувається завжди в такий цікавий спосіб, якийсь, де тут пропонують нам, можливо, дорого вказі, десь ми придумуємо. Угу. Це може бути ділення хлібом, ділення якимось сердечка, які ми, наприклад, можемо зробити. Це все йде тематично, це так не просто так. Це може бути якісь цукерки, це може бути якісь цікаві речі, які будуть підв'язані під тему обов'язково. Mm-hmm. Тому що в нас дуже все тактильне і дуже все має бути просте. От те, що я тут принесла, воно так може комусь датися таким простим, але це таке, знаєте, воно добре. От в цій простоті є розуміння, тут немає, знаєте, таких надбудов. Тут просто, тут от є сердечко, значить, це зрозуміло, це про любов так. тебе. Це наше велике коло, коли кожен може сказати, як йому було цей місяць, і що він пережив, доброго, поганого, ми ділимося і тим, і тим. І кожен бере якусь річ, якою ділить, так, і ми передаємо колом. У нас є читання Святого Письма такого на кожен місяць, uh-huh. і потім отець його трактує, це якби так слово отця, всі слухають, а потім у нас є такий дуже особливий момент, який називається театральна постанова, так? Ні, не постанова, забула. Зараз. Театральне дійство. Ні, чекайте. Коли без слів. Пантоміма. Пантоміма. Так, все. Добре, що це не прямий ефір. Нічого. Зараз я повторю. Наступним нашим елементом є така пантоміма, яку ми робимо на основі Святого Письма. Того слова, яке ми читаємо. Це неймовірно. Це маленький театр. Звичайно, важко нашим друзям там розповісти, що треба там чи руками махати, чи кудись подивитись. Вони роблять як вони хочуть, і це просто, ну, неймовірно. Але це унікально. Це унікально. Ми іноді, ну, дуже весело. У нас є спеціальні костюми такі, які імітують час Христа, ми mm-hmm. так зав'язуємося, як колись ходили. От, це дуже гарне, всім дуже подобається, бо ти береш участь в цьому. Потім у нас є групки ділення, це теж ми ділимося, і батьки, і друзі. І потім у нас є спільна молитва, ми завжди щось придумаємо, як воно має бути. І останній момент, який всі чекають від початку, це спільне частування. Це, власне, свято. Це тому, що ми ділимося на спільноті і словом, і своїми переживаннями, і своїми радощами, і ділимося їжею. От, ми, кожен приносить якусь їжу. Це дуже цікаво. Ніколи ніхто не буває голодний, знаєте. Mm-hmm. І ми спільно споживаємо, і так завершується наша така... Це така традиційна зустріч. А чи є якісь цікаві історії у скарбничці спогадів спільноти? Я думаю, ви знаєте, їх, напевно, дуже багато, якщо так задуматися. Поділіться якоюсь одною з нами. Якісь спогади. Є багато... веселого, багато такого незвичного. Я думаю, що спогади такі якісь особливі більше пов'язані з нашими літніми таборами. Угу. Тому що один з моментів нашого року – це є поїздка на табір. Її чекають всі. Це момент, який обов'язковий. І, напевно, там ми їдемо на 5 днів, це uh-huh. такий невеличкий формат, ми виїжджаємо десь в Карпати або десь, ну, десь за Київ, де маємо можливість. І, напевно, там от відбувається багато, багато чого доброго. Ну, наприклад, я вам скажу, до широкомасштабного вторгнення uh-huh. наш останній табір відбувався на Азовському морі. Знаєте, дуже символічно. Це було наш останній такий табір перед війною.
І там було багато медуз, ми ніяк не могли покупатись. Хтось сказав, це було добре, хтось це було погано. Ага. Але я так насолоджувалась, наче відчувала, що коли я ще туди потраплю. От, але там, там ми з чоловіком, в нас там відбуваються веселі вечори. Ага. Ми там, ну, маємо такий відпочинковий, робимо собі план. І ми там з чоловіком вели концерт на такий наш вдвох. Це було так досить символічно, бо якраз через рік нас обрали провідниками цієї uh-huh. спільноти. Та я так собі зараз згадую, наскільки так Бог якось це провадив і вів у тому. Мені якось, знаєте, складно, ви кажете, якісь цікаві моменти. Воно настільки. Настільки все переплетено, це ніби так твоє життя. Я можу просто про кожну особу розповідати, знаєте, якісь цікаві моменти. Гаразд, скажу, що мені прийшло нагадку. Наприклад, наш друг Ромчик. Ромчик чудовий хлопець, йому 25 років. Він живе не в Києві зараз, а під Києвом з батьками. І він страшенно обожнює спільноту, він тут з дитинства. І от коли ми в суботу будемо робити цю нашу вербу віросвітлянську, уявіть собі, що він готувався до цього кілька місяців, і він зробив 300 кутасиків, як він каже, кутасиків, бомбончиків, які він, оце знаєте, накрутив бомбончики, і він буде їх кріпити до цієї верби, ну ми будемо всі допомагати, і він буде це робити. Для мене це фантастично. Неймовірно. Неймовірно. І у нього є така, ну, посидючість, він дуже... Він може отак, коли йому дати завдання, ну, воно вражає, бо ну, цю посидючість і зосередженість. У нас були такі ще дерев'яні заготовки з такими дірочками, на них можна було вишивати. І я йому знайшла кілька таких речей і кажу, давай на наш ярмарок вишиєш, ми його продамо і будемо мати кошти на наш табір. Він приніс такі красиві, надзвичайні. Я розумію, що це мама йому, ну, його так керує. Але це було неймовірно, як він це зробив. І важко уявити, коли ви на нього глянете, вам навіть не буде здаватися, бо він такий ніби рухливий сильно. А уявити, як він оце робить, і він це, ну, він має такий той талант, який може розкритися у цій спільноті. І багато хто розкриваються тут, бо тут є це місце, знаєте, ну, це місце. А таких історій різних дуже багато. З Ромчиком ми спілкуємося безперервно. Я вже навчилася з ним спілкуватись навіть на роботі, в месенджері. Я знаю його мову, як би він хотів спілкуватися. Так само у нас є Яночка, яка я почала розуміти, що вона хоче, вона не вміє добре писати. Я вираховую, от я настільки вже відчуваю, що вона цим хоче сказати. І це так цікаво. Це ти ніби так от так спускаєшся, ну, на цей рівень очі в очі, серце в серце. І ці речі мене тішать, бо ну, вони мене десь відкривають, так, і вони десь мене змінюють. І що я б ніколи не могла подумати, що в такій комунікації, що можу розуміти, бо іноді деякі люди дивляться так збоку, а я з нею спілкуюсь на рівні, розумію, про що йдеться. І це мені дуже приємно. Ще розкажіть нам і глядачам, що цінного можуть отримати від спільноти, що цінного, що особливого люди із ментальними особливостями, друзі, як ми їх називаємо, власне, завдяки цій спільноті і зустрічам. Ну, от бачите, я вже казала, це місце, де вони є собою, розумієте? Я помічала, як вони приходять на наші зустрічі, ну, це... Дуже, ну, як би сказати, такими, якими вони є. І вони приходять туди як додому, як до себе. Вони знають все, так? Вони знають, як поводитись, вони знають, що вони цінні, так? Вони знають, як поводитися. Це дуже важливо. Вони не є такі, знаєте, десь заникані. І вони, їм легше і краще в соціумі поводитися. Тому що вони знають, що є це місце, де вони можуть бути собою, де вони можуть оцей плід свого покликання принести. Бо всі ми покликані цей плід принести. А там ця їхня цінність може увиразнитися. Цінність в комунікації. І, бо вони знають, що їм так само є наданий голос, наприклад, на нашому діленні. Вони можуть не говорити. Багато з наших друзів не розмовляють.
вони не можуть фізично розмовляти. Але уявляєте, ми даємо їм час, от кожен. І цей друг от може просто сидіти, ну, якось виявляти, так? І ми чекаємо. А якщо є мама, може якось там, ну, сказати, там, Андрійко думає так-то і так-то, або ми з ним їздили туди, то правда. Але цьому другові так надано от цей час, хоча не може про це розказати. І це дуже, це для мене, це дуже важко сприйняти людині, так, яка не залучена до спілкування, контактування з людьми з ментальною інвалідністю. Але повірте, це дуже показує про людяність, тому що, напевно, та спільнота – це про людяність. Розкажіть, які виклики перед суспільством сьогодні постають щодо праці і сприйняття людей із ментальними особливостями? І головне, так як ви християнська спільнота, яку роль в цьому відіграє церква? Так, дуже гарне питання. Ви знаєте, це важливо дуже, щоб взагалі особи, так, з ментальною інвалідністю почувалися залученими в суспільство, почувалися собою, так як ми казали, і щоб вони могли працювати, так, щоб вони могли почуватися корисними, щоб вони могли свої таланти, повірте, в них стільки талантів, я вже про Ромчика оце розповіла, але є дуже багато таких гарних рис і таких реальних талантів, якщо ти їх бачиш і відкриваєш в тій дитині чи старшій особі і можеш використати, головне захотіти, то у нашій спільноті, наприклад, є кілька людей, які працюють. Скажімо, наша одна член нашої спільноти, Яна, вона працює, вона так називає, що вона працює в такому соціальному, це державний соціальний центр, де вона займається рукоділлям. Щодня ходить, як називається на роботу. Тобто їм там гроші не платять, але вона залучена, вона в комунікації, і вони щось плетуть, вишивають, шиють. Вона так от, і це її постійно, це настільки є її почуття рівності з іншими, і вона знає свою місію, куди вона йде і що. І є такі центри. Далі дуже гарний приклад – це так само наш Ромчик, який він працює зараз у нас в Курії. Тут греко-католицької церкви, він прибирає. На жаль, він нема можливості, щоб він постійно працював, бо то ним теж треба займатися, щоб хтось був, помагав йому в цей час. Але кажуть так, що так як він прибирає і ще з усіма комунікує, що це теж свято, що він дуже гарно це робить. А ще ви, напевно, чули про цей випадок. Це наш Микита з Фастова, який працює у Коржику, так? Печиво добра. Коржик, печиво добра, це зараз вже така відома. Це рік тільки минув. І Микита також нашої спільноти. І це неймовірна річ. І він постійно говорить про те, що його мрія збулася. І він, маючи синдром Дауна, він мав мрію випікати тістечка. І казав, я дуже хочу випікати тістечка, і я хочу, щоб моя мама мною пишалася. От. І мама, звісно, ним пишається, він, ви знаєте про нього. І це, мені б дуже хотілося, щоб побільше було можливостей. Тому що спілкуючись з ним, я розумію, скільки радості він має. Він каже, я щасливий. Тобто це щастя, яке ми шукаємо невідомо де, так, воно в принципі в чому знаходиться? Віднаходження свого покликання, так? В кожного воно своє. От він знайшов своє покликання, і йому допомогли, так? Йому церква, власне, допомогла, йому отець допоміг, побачив це. Тобто це той момент, коли ти опускаєшся, ти дивишся, ти не дивишся на людину з ментальною інвалідністю, як на людину, яка чогось не має ніби, так? А ти дивишся і думаєш, що б ти міг дати, так? Як той пазл скласти? І це прекрасний приклад з Микитою, коли побачили, що він може. А таки можуть. У них дуже багато є дарів, бо Бог нікого не обділив. Те, що вони обділені інтелектуально, це ще не означає, що вони обділені всім іншим.
тому що інтелект – це ще не все. Це правда. Кожна людина має свій талант. Ну і на завершення нашої розмови розкажіть про щорічну традиційну ініціативу на Вербну неділю, яку ви організовуєте, і як ми можемо доєднатися до неї. Так, щороку ми готуємо, наша спільнота готує такі галузки. Вони такі дуже, бачите, з простеньким декором, але тут є така от писанка, на якій написано, що це наша спільнота, і що ми дякуємо жертводавцям. Насправді, ми будемо їх поширювати біля нашого храму, і вона буде за пожертву. Хто скільки може пожертвувати за цю вербу. Це наша справді така щорічна акція. Для чого? Ну, по-перше, вона нас об'єднує. Всі залучені. Я вже казала, Ромчик робить китички, хтось робить, буде різати. Ми будемо залучати наших семінаристів, які нам будуть допомагати різати вербу. Це дуже об'єднує. А ціль цього всього, окрім такого об'єднуючого фактора, буде ще, звісно, збір коштів на наш щорічний табір, про який я говорила. Ця точка така найвища, якої дуже прагнуть наші друзі. І як можна до цього долучитися? Можна, звичайно, прийти до собору. Ми будемо на трьох літургіях. І перед кожною літургією ви нас побачите, ви нас всі побачите, бо це теж для нас буде свято. І можна буде просто і навіть поспілкуватися, якщо хтось захоче і довідатись про спільноту, у нас є і певні брошури, і просто з нами поговорити. І таким чином допомогти і долучитися до нас. Тому що табір, майже все отут, що я вам отут принесла, це все таборові речі, це різні, наприклад, такі сердечка, якими ми вітаємо кожного, коли ти приходиш в табір, заходиш в свою кімнатку, а перед тим, там, знаєте, такі чарівні дівчатка і хлопчики попрацювали, ти приходиш, а тебе чекає таке, наприклад, сердечко і якісь цукерочки, ти відкриваєш, а тут написано «Оксанко, я тебе люблю». Ну як же ти після того? Це особливий вияв любові. Так, це все, та Віра Світло, це вияв любові. Та, от знаєте, оце вияв любові, я вам ще покажу. Це така, дуже, бачите, простенька сумочка, зроблена, бачите, таке простеньке сердечко вірсвітлянське. І я вам скажу, що його зробив, намалював мій чоловік на одному з майстер-класів, а майстер-класи – це теж наш особливий момент, бо це робота рук, це об'єднання, це творчість. І він його зробив ще до нашого одруження. І коли ми одружилися, він мені це подарував. Сказав, я ж не знав, кому я буду це робити. От я тобі це дарую. І мені він дуже цінний. Та він такий простенький, але в тому така любов. І от в цьому, напевно, така, знаєте, от в цьому, цій простоті є вияв душі, знаєте, вияв серця. Друзі, хто матиме нагоду цієї неділі, на Вербну неділю, молитися у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві, то ми закликаємо вас підтримати цю акцію і підтримати учасників спільноти, руху «Віра і світло». А вам, пані Оксано, ми дуже дякуємо за розмову. Нагадую, у студії «Живого телебачення» на живому інтерв'ю ми спілкувалися з пані Оксаною Семенець. Вона є координаторкою, провідницею спільноти «Віра і світло» при Патріаршому соборі у Києві. Дякую вам. Слава Ісусу Христу! І я вам дуже дякую, що запросили. Навіки слава!